Тарас з позивним «Химера» розповідає, щоразу з собою на схід везе пасмо волосся 5-річної доньки Анастасії. Каже, це його оберіг. Дитині був один рочок, тобто її обрізали, це от хресна мама обрізала пасмо волосся. Я його взяв так в пакетик, зіпку, і воно в мене завжди з собою було. Тарас каже, його донька знає, що в країні триває війна. Я їй так і кажу, серденько, якщо знову починається загострення, ти зрозумій, що татко поїде. Вона прибігає, просто вилазить на плечі, каже, я тебе нікуди не відпущу. Вперше Тарас поїхав на схід, коли йому було 30. Казати про це своїм батькам не хотів. Тоді, розповідає чоловік, він зламав руку та йому довелося вирушити в дорогу з гіпсом. Але я дякую ортопеду тернопільському Юрію Радіоновичу Тугарову, що він мені поставив супер такий гіпс, який можна було цеглини просто колоти. Тобто я коли бив по чомусь, я болі не відчував. І він мені лишив два пальці. Тобто, щоб я міг тримати автомат. Чоловік показує світлини, на яких він із побратимами під час першої ротації. Це ми патрони чистимо носками. Тарас показує зброю, з якою воював під Донецьком. Це древня гвинтівка Мосіна, 1897, здається, рік. Тобто, ну і вона ще працює на сході. Це є патрон до протитанкової рушниці ПТРД Дігтярьова, калібр 14,5. Чоловік каже, страху під час боїв не відчував. В момент бою, коли близька дистанція до 30 метрів, коли йде бій, це є чистий адреналін, тому що ти бачиш того, хто йде проти тебе. Чоловік каже, місця, де перебував з побратимами, вони називали могилками. Окоп, перекриття, там ми спали. Ну, була можливість помитися, тому що там хлопці кинули були шланг в свердловину, тобто і вода холодна була. Але там довго затриматися не можна було, тому що там швиденько помився і треба було звідти зміщуватися. Ми жартували, що ми привикаємо до могилок просто, тому що на війні ну, про смерть треба говорити, просто треба вже і жартома якось приймати. Після повернення зі сходу Тарас влаштувався на роботу в будівельний інтернет-гіпермаркет. Тут працює старшим комірником центрального складу. Соціалізація пройшла легша і, відповідно, я менше з людьми контактую. Тобто це те, що було мені необхідно. Тарас Химера розповів, як буде відзначати День українського добровольця. Поїхати на могили до побратимів, напевно, підняти третій за них. Всі п'ють третій за любов, але ми третій за тих, хто загинув. Мирослава Муквич, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.